Всім привіт! Сьогодні у нас продовження експерименту. Частина друга, другий фікус. Перед історією і першу частину ви можете подивитися в окремому відео. Ну, десь тут з'явиться посилання, я думаю. І так, другий метод був, я просто хотів виростити коріння зі стовбура, помістивши його просто в ґрунт. Пам'ятаємо, в попередньому методі ми пробували зробити тепличку маленьку. Там спочатку коріння було багато, деяке, на жаль, підсохло, бо я не догледів. Але тим не менше, трохи коріння ми отримали. В результаті другого методу, другого експерименту, коріння ми отримали трішки більше. Якщо придивитися, то ось тут ми бачимо грубий-грубий корінь. Ми цей фікус теж дістанемо, розберемо верх, дістанемо, пересадимо в більший горщик і побачимо, що з того буде далі. І так, підготуємо собі місце для того, щоб звільнити ґрунт. О, навіть рухається, супер. Пробуємо відкривати його. Було зафіксовано просто скотчем, тому ми його зараз розріжемо. Розпаковочка. І так акуратненько розпаковуємо. Ух, як воно гарно тримається все. Коріння вирівнюємо, і яке буде дотягуватись, ми його дотягнемо до нового рівня ґрунту. Ми бачимо, в ґрунті було багато лави в попередньому відео, і в цьому я буду використовувати трішки інший субстрат. Я придбав собі для експерименту лечузу. Німецький субстрат, казали, дуже добре. В ньому так само є той же цеоліт, пемза, лава, всі ті самі інгредієнти, просто вже готовий змішаний нейтральний субстрат. Можемо бачити, що тут є багато коріння. Цей взагалі такий корінь, ось як гілка окрема. Так, подивимося, що у нас внизу є. Це витягається дуже гарно, але його потрібно вже було пересаджувати, тому що горщик маленький, дивіться, як він заплів уже. Бачите? Він в цьому горщику був, напевно, років два. Гарненько розчищаємо, розправляємо коріння. Наче все потрібно робити ніжно, акуратно, наче розчісуєш волосся для донечки. Я сподіваюся, для своєї донечки його акуратніше розчісую. Трішки пізніше, думаю, зроблю відео, потрібно буде їх підстригти. Трішки надати форми цьому фікусу і попередньому. Тільки вони вже, в зв'язку з тим, що було приріст коріння, більше енергії пішло, з'явилося, і пішов кращий ріст зеленої маси. В принципі, коріння знизу росте рівно, тому в майбутньому можна буде зараз спробую його максимально розправити, щоб вже потрішки формувати кореневу структуру коріння. Так, але ці супердовгі ми обріжемо. Можете бачити, що низ плоский, коріння розходиться в сторони. А це все тому, що це був зріз. Це була верхівка з іншого фікуса, який я свого часу зрізав і посадив. Підготував горщик.
Не знаю, скільки це добре, але мені щось спало на думку, замість того, щоб фіксувати сітку дротом, щоб не займати простір для відводу води, я вирішив її ось так заклеїти силіконом, таким пістолетом силіконом. Триматися воно так само буде, але не буде займати зайвий простір. Так, насипаємо основу. Можете подивитися, як виглядає личуза. Засипаємо. Дивлячись на личузу, я бачу, що вона не має органічних інгредієнтів, скажімо так. А от та ж сама кадама, вона є, ну, це глина. Це перепалена вулканічна глина. І вона має здатність з часом під дією вологи, має здатність крешитися. Вона все-таки не супердовговічна. Сподіваюсь, що з личузою такого не буде. Вона буде служити трішки довше і її можна буде більше перевикористовувати. Спробуємо засипати, гарно втрамбувати, не фіксуючи. Можливо, втримається. Головне його пару місяців не турбувати, щоб коріння розрослося і саме схватилося. Задумка в тому, що це коріння, воно задерев'яніє, стане таким як стовбур, щось типу ось цього, і буде розтягувати стовбур, він буде товстішати. Буде більш схожий на старе дерево. Оці всі дрібні корінці, вони потім відсохнуть, я їх акуратно відріжу, розчищу це все. Лишиться тільки грубий корінь. Наразі якось так це виглядає. З часом, я сподіваюся, він буде розростатися. Крону ми підріжемо. Коріння у нас достатньо, щоб підтримувати ту крону. Тому підрізка крони пришвидшить розгалуження і ріст нових гілок. Думаю, другий експеримент теж досить вдалий. Навіть більш вдаліший, ніж перший. Завдяки ось цим трьом грубим коренням, які будуть нам створювати об'єм. Його можна буде в майбутньому пересадити на якусь скелю чи на якусь фігуру. Дуже часто люблять садити фікуси. Неодноразово помічав, як садять фікуси на фігурки Будди. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па-па.